За час існування клубу у нас вийшло 7 майстрів спорту. Ну, якщо майстер спорту, то означає, що він переміг на чемпіонаті України або в Кубку України. То є 7 чемпіонів України у нас. В мотокрос приходять в ранньому віці, залишаючись вірними цьому виду спорту на все життя. Михайло Васько розпочав свою спортивну кар'єру у 5-річному віці. Ми спочатку їздили по чемпіонату області. Мені дуже подобалось, і ми подумали з батьком, що чому б не поїхати на вищий рівень. І ми поїхали на Україну, їздили в Ковід, Рогатин, Київ. Спочатку я займав 3 місця, а потім... Потім я зайняв 1 місце і став чемпіоном України. Неймовірна динаміка та складність траси часто призводять до травм, але це не зупиняє спортсменів. Поїхали з тренером в Київ, в Бучу, там, де проводиться фінал України. І другий день тренування я впав десь, трамплін не долетів, і, коротше, підросли мав. Павло Кізляк, чемпіон України 2017 року. Незважаючи на травму, вже найближчим часом планує повернутися до змагань і вийти на вищий рівень. Планую і на Європу вибратися, але то таке. Спортсмени починають свою кар'єру у молодому віці, поступово збільшуючи розміри мотоциклів та переходячи у вищі категорії. Василь Кураш починав з 50-кубового мотоцикла. Я катаюся тепер на КТМ 85 2019 року. Ми його купили недавно, я тепер тренуюся. Дружба і взаємовиручка – потужний фундамент, на якому тримається хуська команда. Команда дуже дружня, постільки, як не хтось один друг друга виручає, в когось, не дай Бог, щось сталося, завжди кожен із нас, всі тримаємося купи, всі дружні, один одного виручаємо, так як одна велика дружня сім'я, і із-за того, якби вже декілька років я виступаю, мені дуже багато допомагають, я стараюсь чимось допомогти, і так вже декілька років, з року в рік. Місцева влада всіляко підтримує і допомагає розвиватись хуському клубу з моменту його створення. Наш клуб вже існує понад 10 років, Хуст Екстрім. Раніше ми їздили за команду технічного коледжу, до САФовських команд. А вже так, як стали ми незалежні від кого, своя власна команда більше як 10 років, яку весь час підтримує фонд «Наше майбутнє» і наша міська влада. За підтримками міської влади нам дуже багато вдалося зробити. Дякуючи пану Кащуку, який є нашим мером, і Валерію Лунченку. Вони там дуже нам сильно допомагають в цих проведеннях змагань, в організаціях всяких, у облаштуванні траси. Постійні тренування дають хороший результат. Минулими вихідними команда з Хуста зайняла 2 місце в командному заліку на Кубку України по західному регіону, що пройшов у місті Великий Березний. Музика.